У 9 випадках із 10 вона купує свічку. На день народження чи інші свята найбільше радіє, якщо їй дарують воскові сувеніри. Навіть її творча муза полюбляє ароматні вогники. Писати вірші, каже тернополянка Ірина Кошіль, яка ще із шкільних років збирає різноманітні свічки, легше. Коли за вікном сніг і на дворі холодно, а в хаті можна зігрітися не тільки теплом свічки, а й чашкою чаю, я сідаю за ручку і папір, і тоді мені легше писати, пишеться. У помешканні молодої колекціонерки майже всюди свічки у вигляді всіляких казкових та геометричних фігур різної величини, у скляних посудинах, на дерев'яних підставках, ароматні і без запаху. Найбільше імпонують дівчині свічки простих форм – квадратні, прямокутні, без зайвої насиченості кольорів. І з такими зручно декорувати дизайн кімнати. Все розпочалося з цієї свічки, яку мені подарувала моя подруга Зіна, моя шкільна, найкраща моя шкільна подруга. І вона мені подарувала цю свічку на 8 березня. Вона мені дуже сподобалася, і я з того часу почала звертати увагу на різні свічки в магазинах, на різних виставках, в друзів вдома, в кого я бувала. І мені справді стало дуже цікаво і сподобалося, що вони бувають різної форми, різного кольору, з різними малюночками, візеруночками, різного запаху. І взагалі я вважаю, що свічки виконують роль такої ароматерапії. І коли погано або важкий день, можна собі ввечері запалити свічку і просто кілька хвилин подивитися на її полум'я, і тоді заспокоюєшся і ніби як очищуєшся від всіх поганих думок, які назбиралися в тебе за день. Мені найбільше подобаються отакі прості, звичайні свічечки квадратної форми, прямокутної, різні малюночки. Оця цікава така з метеликом, жовта і чорний метелик на ній намальований. Також ось ця мені дуже подобається, її мені подарував тато, і вона дуже приємна на запах. І коли її нюхаєш, то просто хочеться спробувати, яка вона на смак. Кажуть, кожну свічку треба обов'язково підпалити, аби гніт трохи погорів. Відтак, особливо, коли поганий настрій, запалюючи вогонь, ніби втихомирюєш негативну енергію, розповідає Ірина. Вони створюють атмосферу спокою, таємничності, забуваєш про буденність і линеш у світ роздумів та мрій. Свічка асоціюється з життям, напевно, тому що взагалі свічка, її вогонь супроводжує нас впродовж всього життя, від народження, коли хрестять дитину, запалюють свічки, коли перше причастя, запалюють свічки, одруження, свічки, ну і до кінця життя свічки. З теплом, з добром, з якимось світлом таким, чистотою. Мрія дівчини – зібрати свічки із усіх країн світу. Нині у її колекції є декоративні сувеніри із Польщі, Ірландії і навіть з Багамських островів. Кожна оригінальної форми передає особливості смаків народів. У мене є свічки з Ірландії, ось така свічечка, і ось ці свічечки. У мене тьотя, вона знає про моє захоплення і старається час від часу поповнювати мою колекцію різними свічками. Ну, з Ірландії свічки, вони переважно такі або трикутні, або круглі, і завжди дуже багато блискіток, як я вже замітила. Всі свічки, які б мені тьотя не висилала, вони завжди дуже блистять. Також в мене є свічки з Польщі. Ось ця свічка, мені привезла її моя подруга, коли вона їздила відпочивати. Ну, взагалі, мені дуже приємно, коли люди знають про моє захоплення і кажуть, не так важливо,
важливий подарунок, як важлива увага. І насправді дуже важливо, коли люди знають про твоє захоплення і вони цікавляться теж тими свічками і бачачи десь ту чи іншу свічку в якомусь місці, згадують про мене. І коли вони мені приносять, я бачу в їхніх очах радість від того, що я зраділа. І їм приємно робити мені приємно. Завжди у моді свічки тематичні, а саме новорічні, пасхальні. Також у попиті жартівливого характеру та романтичні, зокрема ароматні. Здебільшого доступні у ціні, але є й такі, що кусаються, коштують кілька тисяч гривень. Свічки зазвичай не дуже дорогі, а за такою ціною, яку собі може дозволити кожний. Але і справді є свічки, які коштують дуже дорого. Це і 1000, і 2000 гривень, і навіть і більше. А все тому, що вони насправді більші за розміром, ніж ті, які зараз в мене є. І вони ручної роботи. І дуже багато роботи для їхнього виготовлення. Там спочатку її виготовляють, створюють форму тої свічки, потім її руками вирізають, різні надають ще іншої форми. І насправді вона дуже цікава, та свічка, і дуже гарна, бо коли вона горить, вона не згорає вся відверху донизу, а згорає просто всередині. Така утворюється трубочка, і вона цією трубочкою згоряє. І коли вже цей гнітик догорить хоча б до середини, свічку вирізають з різними такими утвореннями, і вони дуже гарно світяться, дуже гарні узори утворюються, і насправді ці свічки дуже-дуже гарні. Ось ця свічка колись була яскраво-зеленого кольору, нині залишився лише тьмяний відтінок. Пряме сонячне проміння шкідливе на воскові предмети, вони вигорають і можуть деформуватися. Гелеві свічки також варто тримати у закритому приміщенні, адже вони липкі. Важко тільки те, що сонце, коли сонячні промені попадають, то свічка втрачає колір. І вона вигоряє на сонці. А що стосується пилу, то просто кожного тижня, один раз в тиждень, коли я прибираю, я витираю їх. І так мені вдається підтримувати їхню чистоту. У фольклорі, літературі свічка символізує і любов, і смерть, і силу духу, і світлу пам'ять. У давній Грузії свічка вважалася знаком долі. У християнстві свічка є свідченням віри, належності до божественного світла, виражає готовність людини до послуху. Страсна свічка вважається оберегом від грому, а світло святвечірньої свічки – засобом народної медицини. Віск здавна символізує чистоту і відсутність скверни у людей, що його приносять – це знак каяття. Кажуть, що коли горить свічка, вона виконує символічно бажання. І сьогодні, мабуть, бажання не тільки моє, нашої телекомпанії Ірини, а всієї країни одне на всіх, щоб був мир, злагода і спокій. Дуже сподіваюся, що магічна сила свічки і вогню здійснить те бажання, яке ми загадали всі.